Я трошечки розкажу перед історію. В середу в обід я зустріла Ігоря Кохарчука, директора Центру захисту підприємців Чернівецького. І він мені сказав, що завтра о 2-й годині буде зустріч з бізнес-активом області в обласній адміністрації. Сказав мені, коли, де. Я прийшла на роботу, написала повідомлення, анонс на сайт, що такого-то числа о такій-то годині буде зустріч. А мені ще сказав Ігор Кухарчук, що приходь, послухає, що там підприємці говорять, бо має бути підніматися важливі питання. В четвер о 2-й годині ми прийшли з журналістами, з колегами Анатолієм Никохоріком з ТВА, Мар'яною Антонюк з Версії, Іваном Гончаровим з Чернівецького променю. Ми зайшли в залу малу, де мала би відбуватися ця зустріч. Коли зайшли представник чи як координатор комісії з адміністрації президента, яка перевіряє діяльність органів виконавчої влади в Чернівецькій області, разом з першим заступником голови ОДА Георгієм Галицем. Перше, що вони сказали, побачивши нас, побачивши, що ми є журналісти, тому що телеоператори розклали камери, я була з фотоапаратом, з посвідченням в руках. Вони сказали перше, це не шоу, представник комісії сказав, що це не шоу, йому не уповноважило його коментувати чи спілкуватися зі ЗМІ. І сказав, що нам треба вийти. Більш конкретнішим був Георгій Галицький, сказав, що покиньте зал, а то ви зірвете засідання. Так само там працівники, я так розумію, обласна адміністрація чи комісія теж казали, що ви зриваєте засідання, давайте виходьте. Ми запитали у підприємців, кажіть, якщо ви теж не хочете, щоб ми тут були, звичайно, що ми підемо. А на наші запитання вказати якусь законну підставу того, що ми не можемо тут бути, Георгій Галицький сказав, давайте не влаштовувати дискусії. А Олександр Сафронов сказав своє, і це його право, ніби що не можна, щоб були тут журналісти. Ми вийшли і погодились, що напишемо, так ми вважаємо це порушенням закону про інформацію і про друковані засоби масової інформації, тому що законом передбачено, що діяльність суб'єктів владних повноважень є відкритою і гласною, і журналісти мають першочергове право в доступі до інформації, а тема, яка піднімалася на зустрічі, є суспільно важливою, тому що неодноразово ми бачили і чули, так, зокрема Чернівці ТВ писав про проблеми підприємців, зокрема з монополістами. Так. Тобто ми хотіли послухати, про що, власне, буде йти мова. Нам перешкодили в здійсненні нашої законної професійної діяльності. Тому ми будемо, я вже особисто відправила скаргу, заяву до Чернівецької обласної прокуратури і до Генеральної прокуратури на дії посадовців Олександра Сафронова та Георгія Галиця. Значить, сьогодні зранку, близько 11-ї години, прес-секретар чи то пак помічниця голови Чернівецької ОДА Оксана Денисюк зателефонувала на мобільний телефон і сказала, що сьогодні о 12:30 відбудеться зустріч Георгія Галиця та Олександра Сафронова з журналістами, які не отримали відповідь на своє запитання вчора. А я, Мар'яна і Толік, ми спочатку думали, чи нам йти, чи ні, але ми вирішили, що ми хочемо почути їхні мотивації, ми хочемо почути, чому вони так вчинили. Адже отримати інформацію про цю зустріч можна і від нам бажано отримати саме від представників підприємницьких кіл, бо від влади може сказати і прес-служба, так, офіційним повідомленням. Коли ми прийшли на цю зустріч, нам почали пояснювати, що це не був публічний захід, що журналістів, коли адміністрація проводить такі заходи, то журналістів, то адміністрація знає, коли, кого і куди запрошувати, що вчора відбувся флешмоб якийсь, ніби це не журналісти прийшли виконувати свої професійні обов'язки, а флешмоб це назвав Георгій Галиць. До речі, всі звинувачення в адресу журналістів звучали саме від Георгія Галиця. Олександр Сафронов уважно слухав і наші зауваження, і сам висловлювався, але він був абсолютно толерантно, абсолютно спокійно все сприймав. Що не скажеш про Георгія Галиця? Потім він сказав, що вчорашній візит наш на зустріч, наголошую, з громадським сектором, було спланованою провокацією, зорганізованою журналістами і якимись ще силами, які за цим стоять, що потім він переключився на особистості, на мене особисто він сказав, що мій професіоналізм щось прирівнюється до примітивізму, і що взагалі буковинська журналістика наразі нижче плінтуса,
і що журналісти самі створили якесь гетто, і в тому гетто варяться. Інших слів я вже не пам'ятаю, тому що настільки обурливо то все було, особливо чути в присутності представника комісії з обласної адміністрації від посадовця такого рангу, першого заступника голови ОДА. Ну, мені здається, що ще би трошки він би послав мене і всіх журналістів, які там були. Тобто, що робити зараз з цим, я навіть не знаю. Уже від пропозиції від колеги оголосити Георгія Галиця ворогом преси на Буковині номер один. Але мені здається, що їм все рівно, там, чи вони вороги, чи вони друзі преси, тому що ж Георгій Галиць, власне, і вручає нагороди журналістам до всяких таких заходів професійних. Тобто, як, якщо він вважає, що журналістика нижче плінтуса, то вони що нагороджують нижче, тобто вони опускаються до рівня так само нижче плінтуса, щоб нагородити нас? Тобто тут якийсь дисонанс, правда? І тобто, що зараз робити, я навіть не знаю, будемо радитися. Ну, однозначно, така людина не може представляти керівну гілку виконавчої влади в області. Як би там не було, які би не були у нас, я розумію, що він, можливо, мене ненавидить за мою професійну діяльність. Це його особисте право. У мене теж свої є особисті емоції, але я намагаюся, особливо на публічних заходах, їх не висловлювати. А це було сказано і наголошено, не тільки сказано, а наголошено в присутності журналістів і камер. Я чесно кажу, що я не знаю, що в таких випадках робити. Коли якісь є правові якісь порушення, я знаю, можна звертатися до прокуратури. А коли ображають честь і гідність людини привселюдно, звичайно, теж можна звертатися до суду, але я думаю, що громада має дати оцінку діям цього посадовця і колеги-журналісти. Вчора сталася дивовижна для чернівців подія. Журналістів не допустили на публічний захід в приміщенні обласної державної адміністрації. Вчора в обласній державній адміністрації комісія адміністрації президента, яка прибула в місто чи в область для перевірки роботи обласної державної адміністрації, проводила зустріч з підприємцями краю. Журналісти дізналися про цю зустріч від самих підприємців. Подія не анонсувалася, але оскільки це суспільно важлива подія, тобто це була зустріч не окремих, не приватна зустріч і не зустріч окремих працівників обласної державної адміністрації, не закрита нарада, то журналісти вважали за потрібне її висвітлити. Ми прибули в обласну державну адміністрацію, зайшли в залу засідань, де було вже дуже багато підприємців. І коли до зали зайшли представники адміністрації президента і комісії від адміністрації президента і обласної державної адміністрації, то нас попросили покинути приміщення, мотивуючи це тим, що нарада закрита і представник адміністрації президента не уповноважений проводити будь-які публічні заходи з пресою. Пізніше він навіть зауважив, що він готовий спілкуватися з людьми, з громадськими організаціями, але не з пресою. На що один з журналістів запитав, чи означає це, що журналістів вже наразі не включають в коло людей. Ну, це так, можна цю ситуацію сприймати жартівливо з приводу обмовки представника адміністрації президента, але загалом подія дуже тривожна, тому що насправді цей захід був суспільно важливим і нас, як журналістів, не цікавить інтерпретація цього заходу, подальша інтерпретація, ні учасниками з боку влади, ні учасниками з боку громадськості. Нас цікавить об'єктивна інформація, тобто голі факти. Саме тому ми хотіли бути присутні на цьому засіданні. Сьогодні відбулося продовження цієї події. От про цей момент, як скликали сьогодні знову вигнаних вчора журналістів? Вчора нам пропонували покинути залу, але дочекатися завершення цієї наради і взяти коментарі у будь-кого з учасників цієї наради. Річ у тім, що, як я вже казала, нас цікавили не коментарі, не інтерпретація подій, а сама подія. Крім того, журналісти, вони ж не екстремісти, не терористи, і вони не мали наміру зривати це засідання і заважати працювати. Тобто вони мали тихо сидіти, бути присутніми, записувати інформацію на свої
інструменти, які вони мають на свої технічні засоби. Чекати, по-перше, не було означено, скільки має тривати ця нарада. Вона тривала більше 2 годин, десь близько 2,5 годин. І ми могли надалі отримати тільки коментарі її учасників. Тому ми не чекали її завершення. Сьогодні нам, тим, хто не дочекався, але мав таке бажання побувати на цій нараді, телефонували з обласної державної адміністрації з запрошенням на зустріч представника комісії адміністрації президента на прізвище Софронов, це секретар-координатор цієї комісії, і першого заступника голови облдержадміністрації Горя Галиця. Перед нами стояло питання, іти на цю зустріч чи не йти, тому що насправді ми не є там журналістами за викликом. Ми не повинні прибувати на перший поклик влади і виконувати її забаганки. Ми хотіли висвітлити вчорашню суспільно важливу інформацію. У нас не було такої нагоди. Але ми подумали, що сьогоднішня запропонована нам зустріч – це також можливість отримати інформацію, оскільки наша робота, наша професія передбачає саме отримання і оприлюднення інформації, інформування громадян, то ми вирішили, що варто скористатися цим запрошенням і прийти на зустріч. Нам пояснили причини, представник комісії пояснив причини того, що засідання було закритим. Тобто в нього є якесь своє бачення цієї ситуації. Але зрештою розмова все одно переросла в якусь конфліктну, тому що перший заступник голови ОДА зауважив, що наша позиція була неправильною. Рівень чернівецької, буковинської журналістики дуже низький, ми не дотримуємося там стандартів професії. Тобто це знову переросло в якусь перепалку, і це було дуже неприємно. Ми будемо намагатися отримати принаймні стенограму цієї зустрічі, для того, щоб висвітлити цю зустріч, яка відбулася, об'єктивно. Якщо цю стенограму не нададуть, якісь дії подальші журналістів вигнаних будуть? Чи на цьому все завершується? Ми вже підготували звернення до прокуратури області і думаємо про те, що подібні звернення потрібно надсилати і до прокуратури Генеральної. В зв'язку з тим, що були порушені наші права на здобуття інформації і порушення там цілого ряду законів. Ми надаємо їх перелік в цих заявах. Тобто можна сказати, що було перешкоджання журналістській діяльності? Було перешкоджання журналістській діяльності. За дзвінком Віктора Біденко, який є начальником відділу з питань підприємництва Чернівецької області Державної служби з питань підприємництва регуляторної політики, поступила пропозиція про те, щоб знайти пару підприємців, які розкажуть про проблеми бізнесу в Чернівецькій області, про ті недоліки, які є в роботі влади по налагодженню бізнес-клімату в Чернівецькій області. Так як були проблеми на Калинівському ринку, то підприємці Калинівського ринку запропонували 5 серпня, щоб я підійшов на цю зустріч, що, в принципі, я і зробив. Крім того, це було записано, попередній список складений, там все було чітко. Я в той список попав, хоча я бачив, що там були підприємці, які в списку не були, але їх все ж таки пропустили на цю таку, я не знаю, що це було. Сказали, що це нарада. Ще мене повідомляли, що це буде в більш вузькому колі для того, щоб ті проблеми донести, які сьогодні можна вирішити на користь малого і середнього бізнесу. Про що говорили на самій зустрічі? Я думаю, що хтось міг записати ту зустріч з журналістів, тих, що там залишились. Не всі ж вийшли. Вийшли тільки ті, що були біля дверей. Я не знаю, чому вийшли. Я б, наприклад, не вийшов, якби мене тільки з міліцією мене б звідти вигнали. Йшлося, якщо чесно, то того планового, що я думав, що буде питання, хто мішає сьогодні в області малому бізнесу розвивати ці підприємництва. Таких реально повернути в це русло не було. Були загальні питання, ті, що сьогодні є недосконале законодавство з питань ПДВ, адміністрування, інвестицій. Такі загальні питання, свою біль люди розказують, особливо обленерго, дії наших монополістів.
відповідали чомусь перший заступник, ваш колега, на ці питання, відповідали запрошені спеціалісти з питань земельних, обленерго, міськгазу. Тобто вони коментували, чому це так, чому це не так. Другими словами, був швидше круглий стіл, а не була нарада, на якій влада хотіла би знати ті біди, тим більше це був представник чи секретар комісії з адміністрації президента. Хоча, якого до таких штучок, в мене немає довір'я, бо він тут великий чоловік Чернівецької області, а там десь, мабуть, головний спеціаліст, тому таке питання до нього. До речі, людина розмовляє таке казару, на жаль. Могли б іншу людину дати для, хоча б для Чернівецької області. А інше питання, після того, як на перше питання Стели Станкевич, він відповів, що він не економіст. Ну, то стало зрозуміло, чому людина зібралась слухати підприємців, і не тільки малого бізнесу, там був підприємці великого бізнесу, Сідля, Станкевич, Козлова і так далі, були представники аграрного бізнесу. Люди говорили речі ті, які ви хотіли би бачити, але наскільки воно зіграє, я знаю по досвіду, що кожен президент хоче спуститися до народу, його почути, і потім пропіаритись про те, що його почули, а далі то все вмирає, тому що, на жаль, така ситуація в державі. Чому вигнали журналістів? Ви знаєте, я розмовляв, рядом сиділи біля мене там Корінний, якого давно не бачив, він ж при владі. І я не зрозумів, хтось щось почав говорити. У мене таке склалося враження, щось не зрозуміло, і людина якась з борідкою зайшла, що вона з ними вітається. В процесі тут чую шумок інший. А з трибуни то вже було взагалі якось незрозуміло. Незрозуміло для чого. Тому що мотивів для того, щоб робоча зустріч, яка б то зустріч не була, якщо є, скільки там було підприємців, мабуть, 50, різного шквалту, і державних службовців і так далі. Що мішали журналісти? Де логіка була в цьому? Цього не зрозуміли біля мене рядом сидящі підприємці, в тому числі і державні службовці. Ну, чомусь людині захотілося так зробити. Її підтримав Галець, мабуть, в нього не було іншого виходу. І журналісти чомусь, я бачу, 4 чоловіка там було, да, я вже тоді бачив, вони вийшли. Вийшли, їм пообіцяли, що будуть спілкуватися після закінчення цієї наради. Абсолютно нічого, і що могло бути секретного. Ну, можливо, були деякі виступи, які можна було записати і зрозуміти, хто підтримує президента Януковича, хто хвалить владу, ну, деякі критично відзивались про владу. Було, що, в принципі, журналістам послухати, на базі цього зробити і, як кажуть, донести ті недоліки, які сьогодні є в краєвої влади. На жаль, цього не було. Чому допустили підприємці те, що вигнали журналістів? А скажіть, будь ласка, хто сказав, що щось допустили, кого вигнали? Чому? Я думаю, що журналісти за цих 2 години будуть під дверима обласної адміністрації. Хотілося чути, чекав, коли крики будуть через вікно. Їхніх людей, з їхнього цеху, їхніх братів, сестер просто вигнали з залу, порушивши законодавство, швидше всього, про пресу. Я не вникав, але читаючи так поверхово, розумію, що цього робити не можна. Знаю, що Азаров десь вибачався навіть за те, що журналістів акредитованих чи неакредитованих вигнав з Кабміну. А тут ніхто не прийшов. Зразу побігли в прокуратуру. І коли виходили ми звідси, чекав журналістів з камерами біля малого залу адміністрації. Тож нікого не було. Друге питання. За столом президії сидів, я думаю, заслужений журналіст чи ні, так? А біля дверей на виході сидів ще один ваш колега-журналіст, прес-секретар, які навіть не моргнули оком на це. Аналогічно зразу оця заява прокуратури, так, вона нормальна, але до неї мало передувати щось інше. От ваша то майстерня журналістка мала спрацювати, вона не спрацювала. Єдине, що от написали і сказали, що цього не мали. Негативний момент в роботі, я думаю, влади, що вона собі таке допускає, але чекати таке від цього, чому підприємці, а от навіть ніхто на це не зреагував. Сказали, вони спокійно вийшли, да? Бабінська там була проти, Надя, вона говорила, їх ніхто за руки не вивів. Я би почекав, щоб міліцію визвали. Вони чомусь дуже здалися для того, щоб мати тільки привід. Ну, привід є. Можливо, якусь роль він подальшому зіграє. Але те, що журналісти в першу чергу, а сьогодні казати, що погані підприємці ті ж там сиділи, я, наприклад,
не подумав про те, що я можу встати вийти, тому що я прийшов конкретно з питанням 5 сектору, яке я там повинен був висвітити, я його висвічував. Хоча розумію, що можливо результату від того великого і не буде, що я так сказав. Але виконати те повинен. І я не думаю, що журналіст, я читаю там, де читав Кобелка, він вважає, що всі мали встати вийти і підтримати журналістів. Я відписав десь там на блогах, на ви це дасте в ефір, я відписав. Шановні журналісти, коли ви перестанете писати під вказівку політичних вождів, яких утримують олігархи, коли ви станете незалежними повністю, коли ви відірветесь від стільців, почнете писати про стан справ, освіті, охороні здоров'я, дорогах, не тільки так епізодично, а кожен день, кожен шлях чиновника, на якій машині він їздить, в якому будинку він живе, прорахуєте його декларацію, його реальні доходи, і вийдете на ту тропу четвертої влади, тоді, звичайно, любий підприємець, який би не пішов за вами, він піде за вами. І це буде правильно. Але треба сьогодні назвати, назвіть мені десяток журналістів, які саме так працюють, як журналісти в Угорщині. Сьогодні там прем'єр-міністр, забув, якої країни десь мелькнуло, також відставку подав. Тому що це зробили журналісти. А чекати від підприємців, що вони це зроблять, я не думаю, що вони це готові були зробити. В даний випадок піти з журналістами, яких, ну так, цинічно вигнали з цієї зали. Я категорично проти цього і не розумію цього.